Вітаю, друзі! Справжній друг пізнається в біді. Косовари та японці під час російської агресії простягнули руку допомоги українцям. На скайп-зв'язку з Приштини Сергій Шевченко, секретар Національної спілки журналістів України, віце-президент Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива», заслужений журналіст України, автор книг про Соловецьку трагедію. Добрий день, шановна аудиторія. Пане Сергію, слава Україні! Героям слава, радий бути знову в ефірі проєкту «Унікальна людина». Навзаєм. Пане Сергію, ви багато років досліджуєте Соловецьку трагедію. Неодноразово були на тих островах жахів, тортур, смерті. Як ви вважаєте, чи є щось спільне між кривавими подіями, які майже 80 років, 80-річної давнини, і сьогоднішньою рашистською агресією на територію України? Звичайно, я вважаю, що є не тільки спільне, а нинішня війна – це наслідок того, що робилося в часи, коли Україна перебувала в складі СРСР і була на ділі окупована більшовицькою владою. Ми знаємо справді з історії, що Україна завжди перебувала в такому стані, як сказати, стані тиску на її народ. Народ України був більш такий індивідуалістичний, я маю на увазі більш європейський, звиклий до інших форм правління, не таких як царат чи авторитаризм. Українські селяни – це фактично нащадки козаків, більш волелюбні. І от ми знаємо, що від 20-х років і 30-ті роки минулого століття це були часи, коли Україна переживала голодомор, штучний, влаштований більшовицькою Москвою, переживала репресії і великий терор. І після Другої світової війни вояки УПА, які боролися за незалежність України, вони теж майже 10 років ще після війни продовжували свою боротьбу, ну але, на жаль, все-таки той тоталітарний комуністичний режим, який нічим, власне, не відрізнявся від фашистського, бо ми знаємо, що в Європі засуджено два тоталітарні режими – нацистський Німеччини і сталінський, який існував у Совєтському Союзі. От, то ми знаємо, що нинішній лідер Росії ностальгує за колишнім Радянським Союзом, і, власне, те, що він робить зараз, це спроба відновлення того, що було втрачено внаслідок розпаду Радянського Союзу. Він розпався, ми знаємо, на початку 90-х років, і ті 15 колишніх союзних республік, які стали незалежними державами, зараз будують своє майбутнє, але Росія дивиться в бік України, нинішня її влада, нинішній режим, злочинний режим, дивиться на Україну як на частину своєї держави і вважає, що без України, а воно так і є, імперія їхня не матиме майбутнього. От через те, відповідаючи от на це запитання, я скажу, що дуже багато спільного. І я вважаю, що нинішній режим в Росії – це фашистський режим. Він же ж характеризується тим, що є вождь, лідер, характеризується тим, що всі сфери життя країни – контролює держава, причому дуже суворо контролює, навіть пресу. Преса, яка апріорі повинна бути незалежною між суспільством і владою, вона зараз підкорена режиму, який панує в Кремлі. Отже, це справді фашистський режим.
Повернімося ближче трішки до наших подій. 24 лютого. Яким запам'ятався вам той ранок? Де, власне, вас застала війна? Як ви сприйняли взагалі те повідомлення, що російські окупанти вторглися на територію України? Я перебував у Києві, і не стало для нас несподіванкою те, що війна мала розпочатися. Я поясню, чому. Коли наприкінці січня стало зрозуміло, що за даними і розвідок західних, і з інших ознак, ми бачили, що готується можливий збройний напад, ми бачили, що скупчено багато військ навколо України. Було зрозуміло, що може настати так званий особливий період, тобто війна. І уже на початку лютого керівні органи Національної спілки журналістів України підготували план на особливий період. В усіх регіональних організаціях Національної спілки журналістів за цим планом вже почали працювати. Ми розуміли, ми знали також, що закінчиться Олімпіада в Китаї, і можливо була справді така домовленість, що не почнуться воєнні дії до того, як закінчиться Олімпіада. І от просто з дня на день ми розуміли, що ось-ось це станеться. І коли воно сталося, ми знаємо, що це сталося просто от вночі чи під ранок, скажімо так, проснулися ми від того, що чули вибухи в Києві, і зазирнувши в інтернет, ввімкнувши телевізор, ми дуже швидко зрозуміли, що ось те, що очікувалось, те, що могло бути, воно почалося. Наплічники вже були спаковані у вас чи ні? Чи ви не готували? Ні, ми наплічники не пакували. Ми просто розуміли, що треба діяти тепер за планом, який диктує нам воєнний час. Ще не було оголошено навіть введення воєнного стану, але ми розуміли, що треба робити. Я зв'язався з спілкою журналістів. Чому саме з ними? Бо в мене моя громадська діяльність переважно пов'язана з Національною спілкою. Я секретар Національної спілки. Це у нас є колективний виконавчий орган. Там 16 людей, секретарів. Це керівний орган колективний. Я зв'язався з керівництвом спілки. Це вже було, звичайно, після 9-ї години. А до того ми розуміли, що треба діяти так, як потрібно. Ніхто, звичайно, не збирався зразу тікати. Навпаки, ми вважали, що потрібно працювати на інформаційному фронті. Що було найважче для вас от у ті дні? От найважче було, напевно, те, що через деякий час почав зникати інтернет, зникала електрика. Треба було працювати за комп'ютером, готувати якісь документи, готувати публікації. А коли ти бачиш, що ти цього зробити не можеш, от це важко. Ну і, звичайно, важко, коли хтось із твоїх близьких там переживає. Ну, не можна, звичайно, не переживати було в ті часи, але треба, як кажуть, бути готовим до всього. Треба підтримувати зв'язок з близькими, з друзями, з рідними. Треба виконувати свою роботу. От я ж кажу, серед того, що було найважче, це коли тебе позбавляють можливості зв'язку чи роботи. Але ж у вас був випадок, коли ви на власні очі бачили, як ракета ніби поцілила, чи точніше, поцілила у сусідній будинок. Це так чи ні? Я би сказав, що вона не поцілила, вона летіла на Київ, яка була її ціль, ми не знаємо, але збила її українська протиповітряна оборона, і уламки ракети впали в
на Позняках, от в районі, в якому і ми живемо, і за 300 метрів просто від нашого будинку ті уламки ракети спричинили руйнування одного з таких багатоквартирних будинків, просто знизу до чи зверху до низу, там майже 10 чи скільки там поверхів, от вони всі були зруйновані, повилітали вікна. Це на ваших очах все відбулося, так? Воно повилітілося не на очах. Вийшло так, що я от ранком почув якийсь гул і подумав, що це літак. І піднявся з ліжка, підійшов до вікна, визирнув, чув цей гул, і раптом небо, все небо, яке я бачив, воно стало помаранчевим. Ніяких звуків більше не було. Помаранчеве небо, яскраво помаранчеве. Тут я зрозумів, що, можливо, це якийсь вибух, бо звук іде ж не так швидко, як світло. Я відскочив від вікна, і тут прийшов звук. Слава Богу, не повилітали вікна, але вибух був дуже великої сили там у повітрі. За сусіднім будинком я не бачив самого вибуху, я тільки бачив, що оце помаранчева, оцей кольор, він якраз свідчив про той колосальний вибух. От. І другий вибух почув незабаром, це вже коли впали уламки ракети. Подивився в інтернет і якраз знайшов інформацію, через, не знаю, 10-15 хвилин хтось виклав, що вибух на Позняках, незрозуміла була його природа, і я не знав. От, а потім вже надійшла інформація, що це ППО збило літальний апарат, як було написано. Ну, потім інші сайти давали, що це крилата ракета «Калібр». От. І таким чином ми побачили оцей прихід в Київ руского міра, так би мовити. От. Це потім було моторошне видовище, це був шок, так? Треба був якийсь час вам, щоб оговтатись від того, що побачили? Ви знаєте, ну, я б не сказав, що оговтатись, бо вже до того часу, ще в перший день, бо я зараз розповідаю про другу ніч війни, але вже від першої ночі війни і наступного дня ми вже знали, що відбулися обстріли там, Васильків, інші північні території. Тому ми розуміли, що це все йде, йдуть такі руйнування, і вже цей приліт він сприймався як один з таких, які відбуваються. А небезпеку становило ще й те, що надходила інформація, що працюють диверсійно-розвідувальні групи, які приходять з різних напрямків на Київ, пробують тут свою, як кажуть, чорну справу робити. Треба якесь світломаскування ввечері там і все інше. Ну, тобто це, про це можна багато говорити, але от таким чином, як кажуть, прийшла в наше життя війна, особисто в моє, я її побачив от і через цей вибух, і через те, що потім сирени, тривоги повітряні і так далі. Один раз ми спустилися навіть в підвал. По-перше, треба було зорієнтуватися, де справді, в разі чого потрібно буде заховатися. У підвал чи бомбосховище? Чи ну, підвал, яке був замість бомбосховища? Це, ну, можна його назвати бомбосховищем, але це звичайний підвал під великим багатоквартирним будинком, у якому є два виходи з цього підвалу. Це дуже добре, так повинно бути, бо якщо один вихід засипати уламками, то тоді люди опиняються в пастці і так далі. Є два виходи. От ми все це діло побачили, трохи побули якоїсь ночі, як кажуть, роздивилися, з сусідами поспілкувалися. От. Але наступні ночі ми не спускалися в підвал, хоч вони були такі ж самі небезпеки. Залишалися, обстріли тривали Києва, от, але ми працювали, кажуть, в домашніх умовах, визначили, біля якої стіни краще спати, щоб, якщо летітимуть уламки з вікон, тебе не засипало. Ну, тобто так, як воно повинно бути, коли людина підготовлена і передбачає, що може статися в разі
вибуху чи прильоту якогось ворожого снаряду. Гаразд. Приština, Косово. Як ви опинилися там? От тиждень ми працювали в умовах Києва, і що далі, то більше виникало тих от перешкод, про які я казав, що були відімкнення світла, були інші проблеми, які не дозволяли працювати продуктивно. От були інші причини, через які ми вирішили виїхати до Європи. Згодом нам було запропоновано запропонувала Національна спілка журналістів України за програмою, яка розвивалася Республікою Косово у співпраці з європейськими організаціями журналістів, одержати такий професійний захист. Тобто ми не були як біженці в цій ситуації, ми були як журналісти, які захищені міжнародним законодавством і можуть працювати за межами своєї держави, виконувати свою роботу, залишатися в професії. От це, звичайно, дуже цікавий досвід. От в інших країнах ми знаємо, що приймають біженців, спасибі цим країнам. У нас справді в перші місяці було дуже багато біженців, вони зараз їдуть до Європи, потік хай менший, але він є. А от Косово зробило таку дуже добру справу саме для журналістів. Це маленька країна Косово, в ній загалом 1 800 000 жителів, і, напевно, приймати великі потоки біженців вони не спроможні, але вони спроможні допомогти, професійно допомогти працівникам засобів масової інформації, бо вони розуміють, що інформаційний фронт в цій гібридній війні, він теж надзвичайно важливий. І таким чином... Скажіть, будь ласка, чия це була ініціатива, проєкт тимчасового проживання українських журналістів у Косово? І чи правда, що цей проєкт було підтримано, схвалено на всіх інстанціях за 20 хвилин всього? Так, от бачите, у вас хороша інформація, хоч не так часто про це писали, але ми самі, до речі, дізналися про механізм, як це сталося, на зустрічі вже не тут. Повірили в те, що за 20 хвилин можна такий проект грандіозний та схвалити? Да, пане Володимире, за 20 хвилин це справді так було, я просто в двох словах зараз розповім. У нас була зустріч українських журналістів з міністром закордонних справ, це Доніка Гервала, вона тут у Косово працює як міністр, і вона зустрілася, і разом з нею була на цій зустрічі депутатка Дуарса Кіца. От вона сказала, що має особисту причетність до того, що такий проєкт реалізовано, і сказала, що в Україні в неї є знайомі, і коли розпочалася війна, то, обговорюючи зі своїми знайомими можливість, чим Косово може допомогти, визріла така думка, що є от в Німеччині Європейський центр свободи преси і засобів масової інформації, який дає журналістам професійний захист, наприклад, журналістам-розслідувачам. Цей центр може забезпечити для журналіста перебування в іншій країні, якщо він підданий гонінням, чи йому загрожує небезпека, він може переїхати в іншу країну, працювати в іншій країні от за допомогою, яке надає цей центр. І таким чином центр разом з урядом Косова вирішили, що можна зробити такий проєкт, а уряд Косова, це знов-таки Доніка Гервала, міністр закордонних справ, потелефонувала керівникам інших відомств і міністерств внутрішніх справ і іншим, хто причетний, сказала, що є така пропозиція, якщо вони підтримають, вона буде реалізована. І впродовж 20 хвилин буквально все це було погоджено, і на найвищому рівні керівному Косово таке рішення прийняли, і Асоціація журналістів Косова, яку очолює Джемаль Реджа,
вони стали такими основними виконавцями, тобто вони забезпечують прийом і роботу журналістів, фінансує уряд Косова все це діло, а фінансування полягає в тому, що для журналістів створюють умови для роботи, тобто вони мають змогу працювати в офісі, вони мають змогу проживати в Приштині. Вони мають би, щоб трішки ви докладніше розказали про умови, які створили для роботи вам і для проживання. Де ви проживаєте, які у вас умови, чи маєте змогу ви працювати повноцінно як журналіст? Абсолютно, абсолютно повноцінно маємо змогу працювати, і оскільки журналісти можуть сюди приїздити як з своєю сім'єю, так і індивідуально, і працювати, як кажуть, проживати сам може журналіст, то відповідно винаймається житло. Це може бути однокімнатна квартира. Якщо є сім'я, наприклад, дві кімнати може бути, яку оплачується квартира коштом уряду. Журналіст оплачує власним коштом інтернет, там мобільний інтернет, тобто засоби зв'язку. Це все його. Журналіст одержує таку стипендію для своєї роботи, бо буває, що люди ж можуть просто приїхати після того, як втратили і житло, і свою техніку, і все. Потрібна така, звичайно, фінансова підтримка. І в таких умовах зараз живе в Приштині 11 українських журналістів. Двоє буквально приїхали ось вчора, і сьогодні у нас о 14-й годині за місцевим часом буде зустріч з ними. Це двоє професійних журналісток. Взагалі з 11 людей, журналіст чоловічої статі, це я, бо вже пенсійного віку, і відповідно для мобілізації, для участі в бойових діях, очевидно, вже потрібні більш підготовлені люди. У вас є свій фронт, не менш важливий в нинішніх умовах, так? І кожен має боротися на своєму фронті з рашистськими окупантами. Інформаційний фронт також це дуже важливо в нинішніх умовах. Ми саме так і робимо, пане Володимире, бо кожен повинен робити свою роботу, яку він вміє робити найкраще. Просто як приклад, той же боксер Усик, він теж був записаний там в тероборону, але коли треба було битися з Джошуа, щоб виграти титул чемпіона світу, захистити цей титул, він це зробив. Так само, наприклад, на футбольному полі наша збірна і так далі. Тобто кожен свою роботу робить. Так само. Вам з Джошуа битися не довелося і не доведеться, але ви мали зустріч із прем'єр-міністром. Це була, мабуть, цікава зустріч. Про що ви говорили з прем'єр-міністром? Про що ви запитували його, чи про що запитував вас прем'єр-міністр Косова? Справді, прем'єр-міністр – це його теж велика участь в організації і забезпеченні функціонування цього проєкту. Він цікавиться тим, як працюють журналісти, які в них є запитання, проблеми, можна їх допомогти вирішити. І одна з таких зустрічей була у нас в готелі «Сіріус». Зібралися журналісти, які на той час саме працювали в Косово. Ми поговорили, ми розповіли про те, що цікавить, які теми ми би хотіли теж, інформацію на які теми одержати. Ми говорили про іншу допомогу, волонтерську, яку Косово надає. Це була зустріч, яка, вона навіть, я б не сказав, що вона протокольна, вона справді така тепла і зацікавлена. Серед таких зустрічей можу ще назвати зустріч з надзвичайним і повноважним послом Сполучених Штатів Америки тут в Косово. Теж були запрошені журналісти, ми говорили на теми, в чому потрібна допомога посольства. Навіть посол сказав про те, що якщо у вас виникатимуть проблеми, ось мій телефон, телефонуйте,
Ми будемо їх вирішувати спільно. От, ну, звичайно, ніхто не скористався цією люб'язною пропозицією, бо таких проблем, які би не можна було вирішити без допомоги високих посадовців, їх немає. Ми всі працюємо, навіть якщо є якісь справді в побуті там можливі негаразди. Звичайно, ми всі розуміємо, що це як в окопі не завжди сидіти зручно чи комфортно так само. Пане Сергію, от цікаво, як здійснюється відбір журналістів для того, щоб, наприклад, потрапити в Косово? Хто відбирає? Це косовари відбирають, чи вони звертаються, можливо, до якихось структур в Україні? Який механізм відбору? По-перше, широко було оголошено про те, що є така програма на сайті Національної спілки журналістів України, в засобах масової інформації писали про умови, за яких журналіст може скористатися от цією програмою. Серед основних вимог це повинен бути журналіст, який практично працює в журналістиці, тобто треба надати лінки своїх от публікацій і в своєму описі в листі треба викласти, чому саме от ти хочеш працювати в цій програмі. Тобто це може бути причиною і небезпека для особистого життя, і втрата засобів для існування, і інші причини. От. Але професійний журналіст це обов'язково має бути. І Національна спілка журналістів України дає свою рекомендацію теж от цьому журналісту. Тобто відбір справді здійснює Європейський центр свободи преси і засобів масової інформації, його штаб-квартира в Німеччині. Тут у Косово працює юрисконсульт Флютура Кусарі, от через неї проходять ці документи. Ну і от одна з таких побажань, вимог, можна сказати, треба на базовому рівні принаймні володіти англійською мовою, оскільки у Косово переважно албанська мова і англійська. Албанська – це така мова, яка не дуже ж поширена, ви розумієте, на континенті, це народ не такий великий кількісно. От, а англійська – це якраз можливість інтегруватися в світ, і її тут вивчають просто з дитячого, мабуть, садка і в школах. І дитина на вулиці вам може відповісти англійською мовою, якщо ти до неї звертаєшся. Ну і люди старшого віку, просто робітник чи там продавчиня в магазині, кожен зрозуміє англійську мову. Тобто у вас не було проблем з мовою от в спілкуванні з косоварами? У нас не було проблем, бо ну справді на базовому рівні ми можемо після університету, факультету журналістики, ми можемо спілкуватися з тими, хто теж знає англійську мову. Англійську. Але якщо вже ну зовсім буває комусь проблемно, то косовари, особливо старшого віку люди, які ще жили в тій колишній Югославії, от, то вони можуть говорити і близькою до української мови сербсько-хорватською мовою, тобто слова похожі і наприклад, з таксистом можна таксисти з мене взагалі поліглоти. Да, то він може і такою мовою сказати, що він власне хотів би. Та іноді можуть і мова жестів допомогти, і міміки та емоцій. Гаразд, ви скільки попрацювали в Косово? Один місяць, і потім раптом опинилися в Японії. Для мене то була загадка. А я думаю, що ви зараз привідкриєте завісу тієї загадки. Чи там немає ніякої загадки в тому? Для нас особисто ну, загадки немає, бо ми приїхали працювати і працювали в Косово. І надійшла нам пропозиція з Японії від партнерів, з якими давно співпрацює фонд «Журналістська ініціатива», його очолює Людмила Мех. І я в цьому фонді віце-президент. І другий партнер, з яким японці співпрацювали, це Національна спілка журналістів України. Власне, от саме до нас і звернулися наші партнери, сказавши, що вони хотіли би допомогти українським журналістам,
І вони працюють над тим, щоб зібрати кошти для допомоги працівникам преси в Україні, які виконують свій професійний обов'язок, і через те є і постраждалі, і були загиблі. Ми пам'ятаємо, що був такий період, що в Україні кожні три дня гинув журналіст, як український, так і іноземний, згадайте ті перші місяці. От, то японці запропонували таку допомогу і звернулися до нас з проханням, щоб від фонду нашого і від національної спілки могли приїхати кілька людей от в Японію, по-перше, прийняти цю матеріальну допомогу, яку на той час і за нашим листом, за листом Національної спілки журналістів України, вже підготували, наприклад, корпорація GreenCoop, там працює, це корпорація, яка більше працює з виробництвом харчів, яка дбає про те, щоб харчі були без ГМО, там менше хімії в них і так далі. Ну, є така от корпорація, особливо на півдні Японії поширена її діяльність. І от вони, там багато жінок працює, і от вони зібрали велику достатню суму для того, щоб можна було допомогти українським журналістам. І хотіли, щоб хтось із України приїхав і розповів теж, от, що відбувається з перших уст, як то кажуть, що відбувається в Україні. Щоб ті японці, які теж внесли свої пожертви, могли почути правду про війну, так? Так, від українських журналістів правду про війну. А яку суму зібрали допомоги японці для українських журналістів? Можна озвучити чи ні? Ще раз. Яку суму допомоги зібрали японці для українських журналістів? Дивіться, ну, в японських єнах це було мільйон єн. В еквіваленті це приблизно 73, от на той час 73 тисячі доларів. Це можливість, ця сума дає можливість допомогти тим журналістам, які втратили здоров'я. От, наприклад, Данило Іщенко, він втратив ногу, він висвітлював бойові дії, втратив ногу, 2000 доларів Національна спілка журналістів України надала Данилові Іщенку. Потім до десятка людей, які одержали по 15 тисяч гривень допомоги з японської цієї суми, 25 тисяч гривень за рішенням нашої координаційної ради надійшло для Харківської організації Національної спілки журналістів, яка після обстрілів там у Харкові втратила частину приміщень, обладнання, ну і на відновлення її статутної діяльності теж таку суму виділила. Зараз, от буквально вчора, ми ще готували проєкт документа, проєкт рішення, за яким Національна спілка журналістів могла би з японської допомоги надавати підтримку тим редакціям газет, які на деокупованих територіях зараз відновлюють випуски своїх видань. І от на перший випуск видання Національна спілка журналістів могла би і надаватиме, значить, оцю допомогу з японських коштів. Японці підтримують журналістів, у них за конституцією, ну, не можна підтримувати там війну, бойові дії, але підтримувати журналістів, які виконують свою роботу в умовах війни, виконують свої обов'язки і теж, на жаль, потерпають через те, що можуть дістати поранення, можуть втратити техніку, можуть втратити приміщення редакції і так далі. От цю допомогу ми маємо змогу одержати з Японії. У попередній розмові ви сказали, що майже щодня в Японії зустрічалися з різними колективами, розповідали їм про війну і навіть ілюстрували це світлинами чи слайдами. Як взагалі японці
сприймали оцю візуальну інформацію, те, що почули від вас, як вони реагували? Ви знаєте, от мені здалося, що японська нація, вона така дуже співчутлива, якщо можна так сказати, і емоції свої вони просто можуть не стримувати, якщо це емоції, не агресія, звичайно, а якщо це співчуття, якщо це просто сльози, коли вони от чують чи бачать фото розбомблених будинків, фото страждань, там, яких зазнали діти, ще щось. Для них ну, така інформація, особливо візуальна інформація, вона, я ж кажу, викликає от, навіть такі емоції, як сльози. Ми неодноразово бачили це на наших виступах. Ми виступали перед колективами, ми виступали перед засобами масової інформації, перед журналістами, на прес-конференціях. Я робив в програмі PowerPoint, робив таку невелику лекцію, де от розповідав, як кажуть, правду про те, що ми особисто пережили, і те, що є, бачили в Україні. От то реакція якраз була дуже така співчутлива. Мені особливо запам'яталось в Кумамото, це на півдні Японії. Нас зустрічали, ну, спочатку просто здавалося, ну, як артистів, розумієте, так десятки людей з прапорцями синьо-жовтими, ласкаво просимо, вклоняються, ну, це в японській традиції, ви знаєте, вітатися так, як з поклоном. От, спочатку, ну, ми просто, ну, як думали, що, ну, ми того не заслуговуємо, чи як сказати, ну, це, як наче це не для нас. От, але потім стало зрозуміло все ж таки, що вітають не так нас як журналістів, як особистості, а як представників країни, яка зараз бореться з таким світовим злом, з тим рашизмом і фашизмом, як його тільки не можна, якими тільки словами не можна назвати ті злочини. От, і просто як представників України нас отак вітали і приймали. Ми, чи важко вам, я перепрошую, чи важко було вам порозумітися з японцями? Ну, в Косово гаразд, албанська, англійська мова допомагала, та? Ну, і допомагали ще таксисти на своїй мові, специфічній, спеціальній мові, та? А в Японії? В Японії ми на запрошення Японського фонду майбутніх поколінь прибули в місто Сайтама. І там очільник фонду цього японського Джунічі Ковака, він переважно і співробітники цього фонду спілкувалися з нами або теж англійською, або ще у айфонах є така програма, коли ти говориш, ну, наприклад, японською мовою, тоді вмикаєш автоматичний переклад і автоматично перекладає гаджет перекладає тобі голосом українською мовою. Ну, правда, таке спілкування, воно завжди має і певні проблеми, бо в японській мові, наприклад, немає займенники там він, вона, я, цього всього немає. Це ж там воно як іерогліфи, і відповідно і в розмові японець може сказати, я пішов там туди-то, а це означає, що ти маєш іти туди. А не він. Ну, тобто, такі от речі через механічний переклад ставалися. Але в наступній частині поїздки, коли ми полетіли у Фукуока, місто Фукуока, потім Хіросіма, Нагасакі, Кумамото, там з нами працював перекладач з японської мови. Це жінка, вона вже багато років живе в Японії, вона чудово володіє і українською мовою, і японською. І там вона допомагала нам спілкуватися і в офіційних зустрічах, коли ми мали зустріч з мером Нагасакі Кадзумі Мацуї. От, чудовий, до речі, керівник, дуже досвідчений мер, він там і асоціацію мерів очолює вже багато років. І він спочатку, ну, мав з нами спілкуватися з півгодини, так було заплановано. Але коли зайшла розмова, то ми не тільки перевищили в розмові цей ліміт, бо і Кадзумі Мацуї було цікаво чути інформацію від нас. І він навіть потім, як таким, мабуть,
дуже дорогим гостям. Він навіть вивів нас в коридор, де вздовж стін, такий довгий коридор, вздовж на стінах розвішані картини. Він показав сім своїх картин, які він теж написав, коли працював там в Лондоні. Тобто він теж людина, яка розуміє творчість, мистецтво, цінує творчу працю. І нам це було теж дуже приємно, що... Тобто він художник за покликанням ще. Так, так, так. І він навіть розповів, що перед цим у нього була зустріч, буквально от з однієї на другу він прийшов, була зустріч з білоруським послом, який він навіть хоч емоції свої не сильно висловлював, але він сказав, що цей білоруський посол просив його повпливати на керівництво Японії, напевно, я не знаю, щоб зняли санкції з Білорусі, а санкції Білорусі, яка підтримує оцю агресію, підтримує Росію, мовляв, зніміть санкції. І ну, що відповів мер Японії? Кадзумі Мацуї відповів так, що керівництво Білорусі повинно чути свій народ. От каже, я чую свій народ і своїх виборців, я знаю, що вони хочуть, і я вже працюю тут багато років. Так само і ви повинні чути. Тобто він натякнув, що треба робити те, що хоче народ, а не те, що вимагає... Хочуть диктатори. Так. От, ну, це такі теж східні такі особливості дипломатії. От, але він але чудова відповідь. Чудова так, відповідь. Бо той посол пішов, як кажуть ото росіяни, не солоно хлібавши, розумієте, запущеною головою. Ми бачили якраз, що виходили значить, люди після там, аудієнції з мерії. То якраз ми розуміємо, що то була за розмова. От. Так що, отак а ми спілкувалися. Яка ще з подій вам запам'яталася там, в Японії? Можливо, благодійний концерт? І чи були ви? Очевидно, були, бо ж світлини я бачив, так? Олега Криси, всесвітньо відомого скрипаля. Так, так. Це ну, окрема сторінка. Ми ще до того, як виїздити до Японії на запрошення Джонічі Ковака, він написав нам, що буде в Україні два концерти благодійних Олега Криси. Олег Криса – це відомий скрипаль, який жив у Львові, працював в Києві. Він вважає Україну своєю батьківщиною, це 100%, хоч народився в селі на території Польщі. От. Але це таке село, де було і багато українців тоді, і батьки його українці. От, але це зараз він має громадянство Сполучених Штатів Америки вже, мабуть, більше як 30 років. Ну, не в тому суть. Суть в тому, що він приїздив на ці два концерти в Україну, яка вже була от під цим повномасштабним вторгненням, і він їх дав ці концерти. Джунічі Ковака попросив нас ну, теж написати про це, бо скоро буде концерт в Японії цього скрипаля. І ми організували наш такий актив фонду благодійного, які відвідали ці концерти, розповіли про них і у Львові, і в Києві. Ну, а потім, коли був концерт у Сайтамі, відповідно, ми вже були в Японії на запрошення, і ми теж стали учасниками цього концерту. Я маю на увазі, що ми мали українські прапори, ми співали гімн разом з залом, разом з артистами. Артисти, це крім самого Олега Криси і японські скрипальки Чія Савада, які були от солістами цього концерту, вони грали українську музику, вони грали відомих композиторів, твори відомих композиторів, там і Мирослав Скорик, і інші. І коли відбувся цей концерт, а їх фактично було два, один денний, другий вечірній, от, вони були благодійні в тому плані, що іще люди, які їх відвідують, могли залишати свої пожертви для теж і підтримки українських журналістів, і підтримки фонду, який очолює Олег Криса. Це фонд для підтримки молодих талантів, музикантів, от, скрипалів. І таким чином побували ми разом з Олегом Крисою у посольстві
України в Японії, зустрічалася з надзвичайним повноважним послом України паном Корсунським. От, і взагалі у нас були дуже цікаві зустрічі і з послом, надзвичайним повноважним послом Косова в Японії, це Сабрі Кічмарі, дуже цікава людина. От, вони нас запросили, дізнавшись, що ми перебуваємо в Японії. Взагалі уваги було дуже багато, було десятки журналістів приходили на прес-конференції, робили з нами телевізійні програми на японському, на токійському телебаченні, писали в пресі. Ну, тобто ми максимально працювали щодня, розповідаючи про Україну, закликаючи допомагати Україні. Не лише журналістам, а взагалі українському народу. От. І це ми бачили відгук японців на наші ці заклики, на нашу діяльність. Скільки ви перебували в Японії? Місяць, більше? Ми спочатку планували бути не більше 3 тижнів, оскільки і візу просили на 1 місяць, ну так, трішки з зазором. От, але візу українцям в цей рік, от, в період, коли йдуть бойові дії, візи надавали просто на 3 місяці. Тобто так само, як, наприклад, людям, які можуть бути біженцями і приїздять в Японію, от їм надається віза на 3 місяці, от, а далі вже там в залежності від того, як людина чи влаштовується на проживання, чи має тимчасовий захист, от, то далі вже розглядається можливість проживання і рік. І нам, до речі, пропонували рік жити в Японії, розумієте? От, бо є така можливість допомагати українцям і в префектурі Сайтама, от, де ми саме перебували. І особливо в тих префектурах, де є університети, от на півдні Японії, і посол Корсунський туди теж приїздив, зустрічалися, і ми там зі студентами українськими. От, зустрічалися теж з людьми, які переїхали на таке от тимчасове проживання, маючи там своїх родичів. Тобто у нас було багато роботи. І між всім цим ми встигали ще відписуватися як журналісти в репортажному такому стилі для різних видань в Україні, друкованих видань, для міжнародної інформаційної агенції Vector News, бо я спеціальний кореспондент цієї агенції вже декілька років. От ми писали для сайту Спілки і так далі, і так далі. Цих матеріалів зараз їх багато. От хто хоче більше дізнатися про те, що я сьогодні розповідаю і про Косово, і про Японію, можна просто зайти на сайт Національної спілки журналістів України, офіційний сайт. Там влітку було багато таких матеріалів. Або на сайт фонду «Журналістська ініціатива», mediafond.com.ua, там теж дуже багато ілюстрованого матеріалу, бо ми теж хотіли зробити для японців, як професіонали, те, що ми не тільки побачили і почули, чи самі щось розповіли в них, а ми хотіли розповісти про це і про допомогу Японії ще й в Україні, і ми це зробили. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наприкінці свого перебування в Японії, я роблю паузу і хочу запитати вас, але відповідь має бути відвертою. Ви заговорили японською мовою? Японською мовою хотілося б заговорити, от, але ми знали базові слова, особливо слово «арігато» – це «спасибі», бо справді є за що. А «добрий день» як буде японською? Ви мене просто заскочили так зненацька. Мене зараз найперше, що пригадалося, це ми можемо сказати таке міжнародне вітання, хай. І це зрозуміє і японець, і, напевно, косовар, і фін,
і хто завгодно, от воно таке вже міжнародне, міжнародно відоме. От. Ми не могли багато часу приділяти вивченню мови, от, бо все ж таки були, ну, важливіші справи. Але вважаємо, що знання мови – це завжди добре. І що більше мов ти знаєш, хай навіть в невеликому обсязі, ти краще розумієш той народ, який цією мовою розмовляє. От. Ну, так само от, є дуже важкі мови, є легші мови. Я знаю, що от в угрофінських, наприклад, мовах, от та ж сама фінська мова, вона дуже непроста. Там треба знати, як утворюються ці слова. Там бувають слова от по 20 літер, і те слово складається з двох-трьох коренів різних слів. От. Тобто це для філологів навіть це дуже, дуже непроста мова. І та сама албанська мова, вона... Але водночас ви таки засвоїли деяку лексику, так, і це вже залишиться надовго. Якщо повторна буде поїздка до Японії, вам буде набагато простіше. На жаль, наш час добігає до кінця. Я ще хотів би вас запитати на сам кінець таке. Який висновок ви зробили для себе після довготривалого перебування за кордоном? Ну, зокрема, про братство і про дружбу. Дружба – це, мабуть, найголовніше, що є між людьми. Бо ніде так не розумієш, хто ти є, який народ ти представляєш, якщо ти не бачиш себе от в дзеркалі того народу, до якого ти прийшов, і тих людей, з якими ти спілкуєшся. Зараз оце почуття дружби ми бачимо і в Косово, і бачили в Японії, і в Фінляндії, і в Польщі. Там, мабуть, що весь світ цивілізований, демократичний, тепер просто дуже добре розуміє українців і хоче їм допомагати. І оце почуття дружби, воно просто у нас зараз превалює. Ми живемо, от виходимо, наприклад, в магазин купити там якоїсь зелені на салат, то продавець може сказати, побачивши, що купив якусь зеленька, зеленський на цю зелень, розумієте? Тобто вони дуже приязно ставляться, а тим більше, коли якщо ще дізнаються, що справді ти з України, то кажуть і слава Україні, і ну, не буду вже говорити, що вони кажуть про Путіна. От. Це зрозуміло вже. Це все зрозуміло. Через те, пане Володимире, справді оце почуття дружби, його тут, за межами країни, його розумієш, мабуть, як ніде. Тим більше, коли воно йде від людей інших національностей, інших народів. Від, ну, просто ми більше знаємо своїх українців, а коли пізнаєш інші народи, просто радієш, що люди так розуміють нас і по-дружньому справді от, ставляться до тих, хто приїхав в їхню країну. Дякую. Дякую, пане Сергію. Дякую за цікаве інтерв'ю. Що ви хотіли б на сам кінець побажати Україні і українцям? Ну, звичайно, і Україні, і українцям, і всьому світові перемоги в цій війні, яка є абсолютно ніким не спровокованою, яка є з боку Росії злочинною загарбницькою. Ми все це знаємо. Ми всі чекаємо перемоги. Ми всі хочемо, щоб наші герої вийшли з цієї війни здоровими, щоб менше було смертей, і щоб світ став кращим, а він таким і буде після нашої перемоги. Цього і бажаю. На зв'язку зі студією з Приштини Сергій Шевченко, секретар Національної спілки журналістів України, віце-президент Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива», заслужений журналіст України, автор книг про Соловецьку трагедію.
Пане Сергію, бажаю вам здоров'я, натхнення і віри в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Це був радіопроєкт «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. До наступної зустрічі в етері!